Доброго дня, шановні українці. За мною стоять люди, власники підприємств, яких пограбували. Пограбувала держава, пограбувала влада за допомогою дуже лихих бізнесменів-рейдерів. Тут не всі знаходяться підприємства, в яких трапилася біда. Ми маємо зараз справу з системною проблемою. Ми вже співпрацюємо десь з 20 підприємствами, власники яких втратили бізнес за рахунок рейдерського захоплення. Схема дуже проста. Одного ранку власник просипається, пропрацювавши 10, 20, 30, а тут є в нас аграрії, які 40 років попрацювали. Просинається вранці, він вже не власник підприємства. Чому? Бо його змінили в реєстрі. Потім йде перепродаж, накачування боргів, фізичний захід на підприємства силових структур або ті, з ким вони співпрацюють. Забираються кошти, забирається техніка, і підприємство йде під банкрутство. І фермери зі своїми колективами, вони не встигають за дуже лихими організаціями, які називаються Міністерство юстиції, Міністерство МВД, прокуратура. Ми, як депутати, коли стикнулися з цією проблемою, ми зробили все, що від нас залежить, і будемо робити надалі. Ми звернулися до НАБУ, ГПУ, МВД. От сьогодні я хочу повідомити, ми отримали першу відписку від ГПУ, що справами займаються, але спустили все на низ знову, де ніхто нічого не робить. На тому тижні була велика конференція бізнесу в Одесі, де було 500 представників. Але там в деяких компаній інша проблема. Там не відсутнє рейдерство, але там є тиск на бізнес. Я хочу теж повідомити вас, що більше 100 компаній підписали звернення на президента і на прем'єр-міністра з вимогою навести лад, щоб бізнес не кошмарили, щоб не приходили до них, вимагаючи різного роду пільги та пріоритети. Зараз проходить перерозподіл впливу та грошових потоків у всій портовій інфраструктурі. Тому я завершую. Зараз передам слово нашим поважним гостям, щоб ви послухали їх, а не народних депутатів. А з свого боку хочу вам сказати, що ми будемо займатися цією проблемою системно і будемо йти до того, поки не виграємо і не встановимо справедливість. Дякую. Добрий день усім. Я Трибиненко Микола Павлович, директор Товневі 2010, села Бережинки. Пропрацював у цьому господарстві 43 роки. Землі в нас в обробітку 2700 гектар. Більше двох місяців назад нас захопили рейдери. Підробивши документи, що я вроді то як подарив своє підприємство, офшорні компанії в Центральній Америці. І зразу ж підробили документи, що я взяв у борг 20 мільйонів, 7,5 мільйонів. І я хочу запевнити всіх, це всі вже знають, є докази, що я нікому нічого не дарував. Це абсурд, як подарував мене фірму. І нікого ніяких грошей не брав. Після цього ми звернулися всі правоохоронні органи про допомогу. Нам сказали, вирішуйте все в правовому полі. Ми ждали 23 дня, коли буде якесь рішення. Рішення ніякого не було. Селяни згуртувалися за допомогою самооборони Кіровоградської області. Самі селяни, атошників, пішли 23 травня, вибили їх з контори. Вони по нас стріляли. Бачили це все по відео. Після цього вони декілька раз намагалися нас атакувати, приїжджали. Але ми бачимо, що проти нас не тільки рейдери, проти нас всі правоохоронні органи. Так як 27 червня ми вже звернулися до народних депутатів самопомочі, і вони нам вже допомогли, оказали дієву допомогу. Ми найняли охоронну фірму, яка вже була охоронна фірма, заточників. Але ж приїхали більше 200 чоловік із Києва, із собаками, із Національна гвардія. Селяни стали в захист ці атошників охоронної фірми. Вони, собаки, себе краще вели, ніж ті люди, які були у погонах. Верніше, вони були без погонів. Але ми всі знаємо, що це люди, чи це люди. Побили селян. Побили жорстоко селян, прикладами побили прикладами в груди, повибивали челюсті.
Так що я не знаю, до кого мені звертатися, По всіх телеканалах вже показали. Ми обично до кого звертаємося, кажуть, а ми не знали. Так виходить, що Росія знає, по російських каналах показали, Білорусія показала. А наш президент, вроді як, із прем'єр-міністром не бачить. Звертаємося до їх, щоб вони нам допомогу надали. Розібратися з Мін'юстом, тому що там вся іде, мафія вся йде з Мін'юста. Не розглядається до справи. Селяни ждуть розрахунку за паїв, допоможіть нам, будь ласка. І розблокуйте нам рахунки, поверніть нам господарство. Дякую. Прошу, коротко. Я Крутько Юрій Ніколаєвич, руководитель общественной организации «Аграрная самооборона Украины». Наша организация образовалась в январе этого года после того, как было совершено рейдерское нападение на одно из предприятий в нашей Кировоградской области, и мы поняли, что ни наша власть, ни наши правоохранительные органы не могут нас защитить. Поэтому, когда было совершено рейдерское нападение в селе Бережинка на господарство «Нива-2010», мы, аграрии, наша аграрная самооборона были рядом с Миколой Павловичем, смогли подставить ему плечо и везде вместе с ним добивались правды. Мы провели 3 митинга в нашей области под зданиями областной администрации, где присутствовали более 1000-1300 человек. Все это были люди, не пришедшие не за деньги, а те люди, которые переживают за свою землю, за свои предприятия, за будущее нашей страны. Потому что рейдерство, как чума, распространяется дальше и дальше. Если мы не остановим это рейдерство, то эта чума будет разрушить нашу экономику и в дальнейшем. Поэтому я призываю к тому, чтобы были расследованы факты избиения людей в Бережинке, чтобы все предприятия были возвращены их собственникам. У нас это 4 случая, в нашей только области. Уже обращались люди из других областей, Хмельницкой, Днепропетровской, Николаевской области. Если не защищать себя радикально, будет так, как это произошло с ПСП Димитрова Вельшанского района. Вывезен урожай на сумму 22 миллиона гривен, половина техники разграблена, земля передана в аренду уже другим людям. Хотя и открыто 12 криминальных впроваджень, ни одно из них не было доведено до конца. Поэтому нам нужны новые антирейдерские законы, более ужесточено наказание за рейдерские нападения на предприятия. Если этого не произойдет, то наши действия будут более радикальными, будут перекрыты улицы не только в Кировограде, но и в Киеве. Потому что народ уже сплотился, и его, он уже устал такой жизни. І останній промовець 30 секунд, будь ласка, прохання дуже коротко. Доброго дня. Мене звуть Доценко Анатолій Анатолійович. Я дійсний директор ТОВ «Братський маслопресовий завод», на який, на жаль, вже півроку теж йдеться рейдерське захоплення. І що дуже поважно, це рейдерське захоплення цими же бандитами, які напали на ТОВ, «Ніва-2010» з Бережинки. Що хочу відмітити? Є кримінальна справа, фото, відео, документи та свідчення. Є всі докази. Є навіть листа, який слідство направило до Мін'юсту. Але тому хочу, по-перше, звернутися до міністра Петренко. Шановний міністр юстиції, ось в руках в мене 4 скарги і 4 відмови від вас. При наявності доказів та фактів шахрайства, підробки документів, підробки печатки та іншого, ваша відповідь – прийняти таке рішення відповідно до законодавства. Жодних обґрунтувань та роз'яснень. Ви грубо порушуєте, виявляєтесь Міністерством юстиції, яке приводиться як закон і справедливість. Ви грубо порушуєте закон та Конституцію України. Тому що стаття 41 говорить, ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності. Тому ми вимагаємо допомоги та просимо повернуть майно власникам або вимагаємо відставки усього керівництва Мін'юсту, як не виправдавшого довіри народу. Щодо поліції, хотілося окремо деякі запитання до керівництва поліції та МВД. Це нормально? Коли на підприємства нападають невідомі люди із Борисфену, зі зброєю в балаклавах, без жодних знаків відмінності, крім кольорової стрічки.
Це нормально, коли це відбувається при наявності заяви про злочин у присутності поста поліції Миколаївської області, яка нічого не робить, крім того, що жує попкорн та дивиться. Це нормально, коли люди утримуються понад тиждень, як заручники. Це нормально, коли Нацгвардія, яка є спецпідрозділом, який повинен служити державі, стає агентством на замовлення. Стає проти народові. Чи хто відповідальний за це? Ми прийшли сюди. Після цих злочинів у нас на заводі, в Бережинці, коли через перевищення повноважень, злочинні дії, навіть льється кров. Шановні люди, шановні народні обранці, почуйте голос вашого народу. Дякую. Я вам дякую, панове, дякую. Вибачте, але у нас не залишається часу. Дніпропетровська область, Юдін Геннадій Олександрович. 16 років працюю руководителем агропідприємства «Добробут Агро». Та ж схема, хрестоматійна схема, 28 пайщиків було по підробленим договорам зареєстрованими держрегістраторами. Однак з участям вже нових воскресших регіонів, персонажів Гоголівських, мертвих душ. Поэтому мы сегодня, благодаря депутатам с одной стороны, с другой стороны, охраняем свою землю, начали урожай.